Найближчим часом я чекаю і, нарешті, призначення повністю оновленого складу Центральної виборчої комісії. Ми перевищили вже цей термін. Впевнений в тому, що кандидатури пройшли ретельне обговорення в фракціях. Також сподіваюся, що вони будуть підтримати, і парламент прийме рішення і підтримає мою пропозицію. Дуже важливо, щоб ми завершили доукомплектування Конституційного суду. Ви знаєте, що я днями призначив представників від президента, які пройшли конкурсний відбір, і чекаю також результативного голосування в парламенті. Важливо, щоб нарешті вирішилося питання призначення аудитора НАБУ, вирішилося питання комплектації нового складу Рахункової палати, омбудсмена. Бачите, скільки питань треба вирішити вже і зараз. І це потребує консолідованої і об'єднаної позиції парламенту, коаліції. Я дуже задоволений, що нарешті вчора парламент включив до порядку денного мій закон про антикорупційний суд. Сьогодні, як мені повідомили, комітет розглянув мій законопроект і рекомендував його для прийняття в першому читанні. Буду дуже щасливий, якщо б на найближчих засіданнях в першому читанні цей законопроект був прийнятий. Це би відкрило шлях до максимально широкого обговорення цього документу і остаточного його ухвалення на цій сесії вже за декілька тижнів. Єдине, що дискусія не має виходити за рамки Конституції, українського законодавства і врахування рекомендацій Венеціанської комісії, де саме так і зазначено. Впевнений в тому, що зараз це стало вже лакмусовим папірцем, і Україна має скласти цей іспит. Всі зараз з нетерпінням чекаємо рішення Верховної Ради. Не так багато часу залишилося і до 1 квітня. І це не те, що ви подумали 1 квітня. 1 квітня – це кінцевий термін заповнення електронних декларацій за рік, що минув. І відтак слід якнайшвидше зробити крок назустріч громадянському суспільству. Я декілька разів наголошував, що законопроекти, які я передав ще минулого літа в Верховну Раду, які передбачають заміну принципів електронного декларування для антикорупційних активістів, скасування кримінальної відповідальності, перехід на європейські принципи звіту і зволікати з відповідним рішенням далі нікуди. Збирати голоси за ці законопроекти, рівно як і за антикорупційний суд, бо комусь дуже не хочеться, щоб він був прийнятий, непросто. З свого боку я зробив все, що від мене залежить. Звертаюся до Верховної Ради, звертаюся до коаліції, щоб переконати народних депутатів підтримати ці надзвичайно важливі рішення. Я також значною мірою розраховую на підтримку самих активістів, бо лише об'єднавши зусилля, ми можемо прийти до позитивного рішення. На підтримку засобів масової інформації, парламентської коаліції, парламентської опозиції. Під час минулої сесії з вересня по січень хотів би окремо наголосити, що коефіцієнт корисної дії співпраці з парламентом, на мою думку, виявився дуже високим. Ухвалили пенсійну реформу, ухвалили освітню реформу, ухвалили медичну реформу, проголосували надзвичайно важливий закон про сільську медицину, проголосували кодекси і створили новий Верховний суд. Він нарешті почав працювати. Дуже важливі кроки зроблені в напрямку децентралізації. Хочу наголосити, що це одна із моїх ключових передвиборчих зобов'язань. І нарешті це стало реальністю. І вже нарешті приносить перші плоди для територіальних громад і в інтересах
місцевих громад. Від багатьох інших реформ більшість українців, на жаль, поки що не відчувають позитивного ефекту, бо життя українців значно не покращилося. Рівень життя, особливо підкошеної війною та економічною агресією України, тільки починає відновлюватися, і темпи надто повільні, і мене як президента не влаштовують. Але про те, що зміни помітили, те, що зміни визнали та оцінили в світі, свідчить багато фактів. Старт безвізового режиму, яким вже станом на зараз скористалися 500 000 українських громадян, які не отримували візи. Отримавши біометричні паспорти, вільно подорожують світом. До речі, не лише Європейським Союзом. І я прошу, не слухайте тих, хто намагається накаркати про призупинення безвізу. Це те ж саме коло прогнозистів, які пророчили, що нам його ніколи не дадуть. Більше того, писали листи, зверталися до країн-членів Євросоюзу, до Європейської комісії, до Європейської ради з проханням не надавати нам безвізовий режим. І більшу частину своєї каденції я поклав на те, аби разом з вами вибороти це законне право кожного українського громадянина. І я не допущу жодних дій, які би дали підстави поставити його під сумнів. Більше того, в моїй команді ми зараз обговорюємо пропозицію заякорити Конституції європейську та євроатлантичну інтеграцію. Обидві ідеї зараз, як свідчать опитування громадської думки, є консолідуючими суспільство. Вони користуються широкою підтримкою в суспільстві, і в той же час, коли піднімають голову антиєвропейські політичні сили, які прагнуть реваншу, на мою думку, поправки до основного закону могли би стати страховкою від будь-яких несподіванок та імперативом для всіх політичних сил на роки вперед. Прагнення до членства в Євросоюзі, членства в НАТО могло би ми зафіксувати в преамбулі Конституції, для чого достатньо підтримки 2/3 конституційного складу Верховної Ради України. І останнє голосування законопроєктів, які стосуються питань національної оборони і безпеки, дають мені підстави для стриманого оптимізму. Ще одним індикатором позитивного ставлення євроатлантичної спільноти до України стали надважливі рішення з боку наших партнерів з Сполучених Штатів Америки, з Канади, багатьох інших країн, які надають нам можливості отримувати сучасну, високоефективну оборонну зброю. Пам'ятаєте, скільки було розмов, що нам її не дадуть? І всупереч негативним передбаченням багатьох експертів, ми налагодили продуктивний діалог з новою американською адміністрацією, з нашими партнерами з інших країн. І тримати Україну серед пріоритетів зовнішньої політики і інших ключових наших партнерів нам вдалося. А тим нашим опозиціонерам, які в закутках міжнародних конференцій роблять селфі з російськими послами, я хотів би пояснити, що дипломатичні перемоги куються не тільки і не стільки в конференц-залах, а в кабінетах для переговорів, дійсно, і це правда, інколи дуже важких, дуже виснажливих. І владі є чим прозвітувати в інших питаннях, особливо якщо порівнювати стан речей з тією багатоплановою катастрофою, в лищатах якої країна перебувала в 2014 році. Але я запросив вас не для того, щоб похвалитися про досягнення. Хотів би поговорити і про надзвичайно серйозні виклики, які стоять перед країною в поточному році. І, безумовно, ключовий з них продовжує залишатися – це війна Російської Федерації проти України. Ціна агресії зростає для агресора. Зростає завдяки зміцненню Збройних сил України і продовження політики санкцій проти Москви. Це, звичайно, значно зменшує ризик повномасштабної агресії Російської Федерації по всіх азимутах, але ж
хочу наголосити, аж ніяк не зводить цю загрозу до нуля. І тому наша армія має забезпечити безпеку по всій лінії державного кордону. Посилення її бойової спроможності залишиться моїм головним пріоритетом як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Наші Збройні сили слід укріпити настільки, щоб вони були не лише обороноздатними, але й спроможніми звільнити окуповані території. Це наше безумовне право. І воно має бути забезпечено достатнім військовим потенціалом. Але, звичайно, пріоритетним, більш того, я би сказав, в даний час безальтернативним, ми вважаємо саме мирний політико-дипломатичний спосіб відновлення територіальної цілісності. Ми будемо дотримуватися Мінських домовленостей і наполегливо добиватися розміщення миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй на прийнятних для України умовах. Миротворці – важлива складова відновлення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Хочу всім нагадати, що цю ініціативу я озвучив в лютому 2015 року і, на жаль, лише тепер вона здобуває дедалі більшу підтримку серед наших партнерів. Бо левова частина точніше представників країн-членів Ради безпеки була набагато стриманішою. І сьогодні вже навіть країна-агресор вже її не відкидає, хоча деталі, які вона зараз пропонує, саме ті деталі, про яких, як кажуть, в них криється диявол. Дуже важливе прийняття закону про відновлення державного суверенітету на окупованій частині Донбасу. Цей закон набув зараз чинності. Найближчим часом, згідно його вимог, я проведу реорганізацію управління підрозділами Збройних сил на Сході. Хочу пригорнути вашу увагу, що сьогодні я подав до Верховної Ради ключовий, стратегічний, фундаментальний закон, проект закону про національну безпеку України. Хочу наголосити, що він розроблявся багато місяців в тісній координації з нашими партнерами по НАТО. Він передбачає перехід нашого безпекового сектору на стандарти НАТО. Ключове – впровадження демократичного цивільного контролю за армією, за правоохоронними органами, спецслужбами. Навіть я дуже довго коливався, але я прийняв рішення, що навіть під час війни ми маємо прийняти призначення цивільного міністра оборони, розділити позиції головнокомандувача і начальника Генерального штабу, зробити низку величезних реформ для того, щоб перевести країну на стандарти НАТО і імплементувати норми, які я зазначив в стратегічному оборонному бюлетені, який був затверджений указом президента. Хочу наголосити, що рухаючись лише політико-дипломатичним шляхом, ми можемо розраховувати і на міцність проукраїнської коаліції в світі. Українським дипломатам дуже непросто інколи вдається добиватися продовження санкцій. І ще жодного разу, також хотів би пригорнути вашу увагу, це не відбулося автоматично. Наші партнери – це глави держав, глави урядів, лідери правлячих коаліцій, які обстоюють спільні європейські цінності, часто густо мають справу з потужною політичною опозицією, з протидією, в тому числі і ділових кіл, які зазнають збитків через недопуск на російський ринок. Врешті-решт, визначальною в демократичному суспільстві є позиція виборців, а їм, це цілком природньо, своя сорочка набагато ближче до тіла, ніж наша вишиванка. Ще хотів би наголосити, що головним викликом є соціальний виклик. Бідність, низький рівень та незадовільна якість життя переважної більшості українців. Люди цим
абсолютно природно, що розчаровані. Я це незадоволення розумію і повністю поділяю. З одного боку, 14-й рік, як згадаєш, здригнешся. Ми отримали в спадщину нереформовану, відсталу економіку, смертельно хвору банківську систему, де рівень non-performing loans, проблемних кредитів, перевищував 70%. Банківська система фактично була банкрутом. Порожній казначейський рахунок, порожній бюджет. Далі напад з боку Російської Федерації. Законна анексія Російської Федерації сьогодні, 28 лютого, саме в цей день, рівно 4 роки тому, я був в Криму і на власні очі бачив цих маленьких зелених чоловічків, які оточили кримський парламент і розпочали анексію. І треба було шукати кошти на оборону в умовах, коли внаслідок окупації ми втратили більше 20% промислового потенціалу нашої держави. Окремим елементом гібридної війни було агресивне закриття для України російського ринку, який колись поглинав більше третини українського експорту. А ще, хотів би наголосити, нам відключили газ, нам перекрили транзит в треті країни. Все це є елементом гібридної війни Російської Федерації проти суверенної і незалежної України. Але ми вистояли. Та все одно не полишає відчуття, що зробили не все, що могли. Так, ми відновили економічне зростання. 2% плюс до ВВП, чи трохи більше 2% – це, звичайно, краще, ніж мінус 15, чи не так? Але очевидно, що досягнуті темпи є категорично неприйнятними і недостатніми, щоб забезпечувати символічне, але відчутне зростання заробітних плат і пенсій. Їх замало, щоб дати кожному українському громадянину якісну освіту, медицину, гарантувати безпеку. І безумовно, що економіка – це сфера відповідальності Кабінету міністрів, українського уряду, сформованого парламентською коаліцією, але президент як гарант конституційних прав і свобод громадян, безумовно, повинен забезпечити спільну і ефективну діяльність Верховної Ради, Кабінету міністрів, в тому числі і для покращення підприємницького клімату, інвестиційного клімату і залучення інвестицій, модернізації виробництва та прискорення зростання нових робочих місць, підвищення рівня життя. І щоб забезпечити досягнення цих цілей, я готовий до вирішення найскладніших задач, які тільки можуть виникнути на нашій українській політичній шахівниці. А по-друге, я буду активно користатися президентським правом законодавчої ініціативи. Хочу привітати, бо сьогодні зранку голова парламентського комітету з питань податкової політики Ніна Петровна Южаніна завершила разом з великою робочою групою і оприлюднила нарешті для широкого громадського обговорення проект Закону про Національне бюро фінансової безпеки. Створення цього Національного бюро насамперед як аналітичної структури ми цим створенням повністю відріжемо всі без виключення інші силові структури від пасовища, на якому вони вже десятиліттями доять український бізнес. На пушечний вистріл після прийняття цього закону не можна буде підійти нікому до платника податків. Несплатою податків буде займатися лише це бюро. А нове покоління підприємців не знатиме, що таке податкова міліція, поліція чи інквізиція. Хочу проінформувати, що в п'ятницю на Нацраді реформ ми розглянемо новий проект закону про валюту. Він замінить декрети початку 90-х, 25-літньої давнини. І це буде, на мою думку, революційний закон, який лібералізує валютне регулювання відповідно до угоди про асоціацію. Приведе його повну відповідність з нормами Євросоюзу. Зміна філософії. Принцип «дозволено все, що прямо не заборонено законом». Готовий до внесення в парламенту і законопроект про податок на виведений капітал замість податку на прибуток.
Бо податок на прибуток сьогодні єдиний, при обчисленні якого залишається дуже широкий простір для свавілля з боку перевіряючих і податкових органів. Насправді це не закон, а настрій. Апетит інспектора визначають, що можна віднести на собівартість, а що ні. І я пропоную, щоб оподатковувалась лише та частина, яка виводиться, частина прибутку для споживання, яка не спрямовується на створення чи розширення виробництва. Це буде дуже сильно діюча ін'єкція для економічного зростання і, до речі, щеплення потужне від корупції, бо простота адміністрування позбавить контролера можливості вирішувати, що віднести на собівартість, якою має бути структура видатків та технологія виробництва та інші питання, до яких перевіряючі не повинні мати ніякого відношення. Концепція законопроєктів про Національне бюро фінансової безпеки і про податок на виведений капітал, ви пам'ятаєте, багато з вас були на цих зустрічах, ми обговорювали під час зустрічі з бізнесом, з асоціаціями, робили це спільно з урядовцями. Була вона і 1 грудня, і пізніше. Там же я озвучив ініціативу про продовження мораторію на перевірки для малого і середнього бізнесу. В уряді, на жаль, поки що зволікають з цим, але я звертаюся до уряду, щоб врахували ці мої пропозиції. Ми повинні зробити цей та інші кроки, щоб на ноги знову підвівся середній клас, по якому найсильніше вдарили всі випробування останніх років. І на відміну від найзаможнішого прошарку, цей середній клас, не мав жирових запасів, які б дозволили пережити важкі часи. І на відміну від найбідніших, його обійшли субсидіями. От і виходить, що середина просіла найбільше. Саме середній клас є гарантом демократичного характеру політичної системи. Саме він є тією скелею, об яку розбиваються каламутні хвилі популізму. В політиці, як в звичайному житті, чим важча ситуація, тим менше дослухаються до традиційної медицини, тим більше, що попит на знахарів, ворожок, мольфарів, навіть апостолів. Популізм та атаманщина – ще два виклики, які стоять перед нами так само гостро, як і 100 років тому, коли Україна через брак внутрішньої єдності стала здобиччю агресора та втратила незалежність. І місія моя як президента, місія моєї команди – не допустити повторення тих помилок. Я впевнений, що ця місія можлива, ба більше, ця місія неминуча і безальтернативна. Я захищу країну від безвідповідальних популістів, навіть попри те, що вони уклали таємний союз з контрреформаторами і реваншистами і деяких професійних борців за щастя народу, корупціонери-втікачі щедро частують грошима із-за кордону, причому вкраденими в українців. Ми, на жаль, поки що не все змогли повернути до бюджету, але і ця робота триває. І я впевнений, що, дорогі мої, все буде добре. І щоб додати вам оптимізму, я скажу, що сьогодні ми очікуємо декілька добрих новин. Сьогодні Європейська комісія має прийняти або вже прийняла рішення про запропонування Україні нової програми макрофінансової допомоги. Ми чекаємо новин нарешті з Стокгольму. Я маю сподівання, щоб це відбулося саме сьогодні, не виключно, що під час нашої прес-конференції. І я впевнений, все буде добре. Думаю, що перейдемо до запитань. Давайте до запитань, колеги. Відразу подивимося, хто сьогодні є. Багато ЗМІ, понад 200, нагадаю. Ну що ж, давайте розпочнемо з національних інформаційних агенцій. Інтерфакс Україна, прошу. Перший ряд, прошу дати мікрофон. Десь у нас мікрофон загубився. В когось є мікрофон? Дякую.
Добрий день, пане президент. Скажіть, будь ласка, у мене питання щодо миротворчої місії ООН на Донбасі. Є багато думок експертів, що це може призвести до законсервування ситуації. Які ви вбачаєте запобіжники цьому? І чи Росія погодиться на той варіант миротворчої місії, на який наполягає Україна? Ну і ще коротке запитання: хто очолить, хто стане командуючим Об'єднаних сил? Дякую. Дякую. Питання миротворців дуже складне. Можу вам сказати, що майже 300 мін було випущено по нашим Збройним силам лише за останні 24 години. Ми не маємо абсолютно безпекового компоненту для реалізації будь-яких процесів на Сході. І наголошую на тому, що неможливо проводити жодні процеси, коли снайпери, артилеристи, мінометчики, танкісти з Російської Федерації вбивають наших воїнів. Це аж ніяк не заморожена фаза конфлікту, це гаряча війна. І присутність миротворців – це не просто розведення сторін. Це для нас неприйнятно. А миротворці мають діяти на всій окупованій території. Перше, до чого це призведе? Росія вимушена буде вивести свої окупаційні війська. Бо світ буде бачити, і ніяк не можна цього пояснити. Друге, миротворці зможуть роззброїти незаконні збройні формування. Третє, миротворці можуть взяти під контроль неконтрольовану ділянку україно-російського кордону і зупинити інфільтрацію російських військ, російського озброєння на окуповану територію. Четверте, Україна зможе відновити свої гуманітарні місії, бо на окупованій частині зараз є гуманітарна катастрофа. І п'яте, безумовно, що участь в миротворчій операції не можуть брати країна-агресор або країна-сусіди. І те, що на сьогоднішній день, результатом в тому числі і моїх переговорів, є багато країн, які свідчать про свою готовність взяти активну участь в миротворчій місії, свідчить про значний прогрес в цьому напрямку. Ми збираємося обговорити це питання на різних рівнях нормандського формату. Найближчим часом відбудеться зустріч на рівні дипрадників. Після виборів, я сподіваюся, нам буде що обговорювати і на найвищому рівні. Я буду робити все можливе для того, щоб якнайшвидше запровадити миротворців, бо це на сьогоднішній день є єдиний варіант, яким можна зупинити вбивство українців, як цивільних, так і військових, як можна відновити український суверенітет на окупованому Донбасі. Ще раз продовжую наголошувати, що достатньо для цього, щоб Росія пішла з окупованих територій. Щодо можливого кандидата на посаду керівника об'єднаного оперативного штабу, ви бачили, що я дав 2 тижні начальнику Генштабу і міністру оборони запропонувати мені кандидатури. 2 кандидатури вже готові. Я хочу, щоб вичерпався цей перелік, і це будуть бойові генерали, які мають досвід командування бригадами, єднаними на сході нашої держави, мають високий авторитет. І я думаю, що вони в повній мірі зможуть використати ті нові можливості, які для оборони держави надає Закон про реінтеграцію. Дякую. Так, багато ЗМІ. Кого ми бачимо? Я прошу главком. Пане президенте, колеги, питання буде стосуватись викликів, які трапилися вже в 2018 році, і персонального виклик, який стосується вас, пане президенте. Мова про Мальдіви. Питання будуть стояти так. Перше. Яким чином ви перетинали кордон? Хто дійсно оплачував ваш відпочинок і переліт? І ще питання.
Хто виконував ваші обов'язки в час вашої відсутності в країні? Відповідно до Конституції України, президент не має права нікому не передавати свої обов'язки. Тому 24 години на добу вже майже 4 роки я знаходжусь на зв'язку, виконую функції президента, виконую функції Верховного Головнокомандувача. І на початку січня я цих обов'язків нікому не передоручав. Хочу дуже твердо наголосити, що кордон я перетинав за, увага, своїм прізвищем, по своєму паспорту, з відповідною реєстрацією у прикордонників. Звичайно, я тоді не знав, але доручив своїй Службі безпеки перевірити це і отримав підтвердження. Сплачував я це і літак, і готель зі свого банківського рахунку в українському банку, і в поданій декларації, це має відбутися протягом найближчих 3,5 тижнів, ви зможете в цьому переконатися. І наголошую, що на це не було витрачено жодної копійки з українського бюджету, а кошти всі були задекларовані і з них були сплачені всі податки. Про це одразу ж після повернення прес-служба проінформувала громадськість. Так. Кого ми бачимо ще? 1+1 Ольга Кошеленко. Ми бачимо багато табличок 1+1. Ольга Кошеленко, ТСН 1+1. Петро Олексійович, у мене теж запитання про виклики. Ви вже говорили, що, напевне, підете на другий президентський термін. Це вибори, це виклик, який стоїть перед всією країною. І за останніми соціологічними опитуваннями, як ми бачимо, лідирує Юлія Тимошенко. Зважаючи на вашу давню історію знайомства і стосунків, як ви збираєтеся з цим викликом справлятися? І що може потенційно означати для країни президентства Тимошенко? Чи готові ви її програти? Я не хотів би з вами сперечатися, хто лідирує в рейтингах, бо я займаюся реформуванням держави, реформами, обороною, зовнішньою політикою, а не рейтингами. І займаюся цим з самого початку. Ви кажете, що ви вже давно чули про те, що я збираюся чи пішов вже в виборчу кампанію, чи збираюся їм займатися. Хочу вас розчарувати, ви від мене це не чули. І рішення щодо участі в виборчій кампанії я буду приймати тоді, коли кампанія буде розпочата. Обіцяю вас про це детально проінформувати. Впевнений, що зараз нам треба займатися об'єднанням всіх політичних сил, об'єднанням суспільства, об'єднанням держави. Тому що я навмисно зробив дострокові парламентські вибори у 2014 році. Саме для того, щоб ми мали, як мінімум, майже 4 роки проведення реформ. І поки парламент, уряд, коаліція буде мати змоги робити реформи, ми будемо працювати. Дякую. Дмитро Гордон, прошу. Шановний пане президенте, я хочу поставити запитання, яке хвилює багатьох українців і особисто мене. Останнім часом в Україні з'явилося багато напівпідпільних формувань, в тому числі озброєних, титушок, так званих активістів, напівприватних армій, які належать різним людям.
І це дуже лякає українців, і це створює непривабливу картину для Заходу, для світу. А в Москві радіють і кажуть, що в нас безлад. Видатний український поет, один з батьків перебудови і гласності в Радянському Союзі, мій друг Віталій Коротич, з яким ми постійно спілкуємося, якому болить Україна, каже, ну що це таке? Я кажу, це гібридна війна, це російська агентура. Він каже, ну добре, російська агентура, але держава має щось зробити, щоб цього не було. І нарешті запитання. Нещодавно в ефірі одного з телеканалів я сказав, що на підставі інтерв'ю деяких поважних людей з вищого керівництва України, я вважаю, що лідер об'єднання «Свобода» пан Тягнибок винний, особисто винний, один з винних в тому, що ми так ганебно і бездарно здали Крим Росії. 6 березня в мене творчий вечір в Львівській філармонії. І пан Тягнибок у відповідь на моє звинувачення призвав бійців своєї організації «Сокіл», які були задіяні в безладах, терактах у Верховної Ради в 2015 році, внаслідок чого було вбито 4 нацгвардійців і поранено 150 нацгвардійців. Він призвав блокувати мій творчий вечір в Львівській філармонії, створити неприпустимо, щоб це було взагалі. Я хочу запитати, чи здатна держава захистити своїх громадян від цих напівпідпільних, незаконних формувань, які до того ж мають зброю, і чи здатна держава забезпечити безпеку і мою особисто, і тих сотень львів'ян, які прийдуть 6-го на мій творчий вечір? Дякую за відповідь. Давайте розділимо, Дмитро, я радий вас бачити, до речі, розділимо ваше питання на два. Перше – ставлення до незаконних формувань, в тому числі за вашим твердженням, і для цього є підстави, які мають незареєстровану зброю і які, порушуючи закон, забезпечують дестабілізацію суспільного життя і громадського порядку. Безумовно, я хочу вам розповісти, що свій сьогоднішній день я почав в шпиталі МВС. Коли я приїхав провідати, там залишалося 14 поранених хлопців, нацгвардійців і поліцейських, які постраждали внаслідок вчорашніх подій на площі Конституції. Я також їм нагадав про 4 загиблих. Я не маю інформації про 150 поранених, там їх було менше за ту інформацію, що я маю, але 4 загиблих – це є свідчення того, наскільки зараз є ризикованим робота правоохоронних органів, які потребують підтримки суспільства. І саме це був жест моєї підтримки. І я хочу спитати кожного з вас. Скажіть, будь ласка, коли ви дивилися національні дружини, так звані, на Хрещатику, чи кожен з вас відчував себе безпечніше, коли дивився на цих хлопців? Монополія на владу, монополія на зброю належить державі. І вчора під Верховною Радою влада, поліція, Нацгвардія діяли адекватно. А провокатори – ні. І тому вони мають нести відповідальність в прозорому суді. Але я звертаюся і до журналістів, ми маємо об'єктивно висвітлювати ці події. Якщо в пана Тягнибока є бажання висловити протест, це його право. Ми вільна демократична держава. Якщо будь-хто буде застосовувати незареєстровану зброю, ви пам'ятаєте, декілька днів тому був затримані особи, які пістолетом з спиленим номером застосовували зброю проти поліції. За це має бути невідворотня відповідальність. Я як президент, як гарант конституційних прав і свобод громадян, безумовно, вимагаю
цього від правоохоронних органів і переконаний, що ми здатні це забезпечити. Але єдине, Дмитро, я не хочу погодитись, що це з'явилося зараз. А хіба у нас після початку одразу ж російської агресії у нас не були наповнені всі засоби масової інформації приватними арміями окремих олігархів, зброєю, яку вони носили по Хрещатику чи по вулиці Богдана, пояснюючи, що вони вийшли просто, це мисливська зброя, і вони вийшли на полювання в центрі міста Києва. Я впевнений в тому, що і законодавство ми маємо змінити, яке забезпечить ефективні дії поліції при безумовному дотриманні конституційних прав і свобод громадян, демократичних свобод, яким притаманні Україні. Дякую, Дмитро. Чи є у нас іноземні засоби масової інформації? Давайте подивимося. Покажіть, будь ласка, хто з іноземних ЗМІ зараз є? Дамо слово. Це українське ЗМІ, ми прекрасно це Свобода розуміємо. іноземних ЗМІ? Не бачу іноземних. Reuters, прошу. BBC. Margarita Chornokondratенко. Mr. President, a question in English, please. Пане It's президенте, been more than питання 2 months since the United англійською States announced about мовою. the delivery of the defensive weaponry to Ukraine. So our question is Пройшло whether you кілька have any часу, update як when Сполучені Штати exactly оголосили this про weaponry will be надання handed over to Ukraine. оборонного And are there any озброєння Україні. preconditions that Ukraine has to fulfill in Чи order to get weaponry? мають Thank you. якісь передумови місце для того, щоб Україна змогла отримати це оборонне озброєння від Сполучених Штатів? Чи необхідно щось виконати в обмін на отримання цієї зброї? Definitely we have a great progress in our negotiation with our American partners. Звичайно, у нас великий прогрес у переговорах з during нашими my американськими партнерами. Meeting with the President Trump. Це і було і під час both in моєї White зустрічі House and, із президентом Трампом very в Білому long домі. and fruitful meeting Ми мали in тоді New York дуже довгу і плідну September last розмову year. в Нью-Йорку during у вересні meeting with минулого Rex року. Tillerson, Також під час Secretary of State моїх and, переговорів з Рексом Тілерсоном, Secretary державним Mattis, секретарем, Secretary of Defense. і з міністром And we have оборони lots of positive news. Метісом. В нас Unfortunately, багато позитивних новин I cannot стосовно inform цього. you На жаль, я more не detail, можу but first of повідомити all, вам більш детально про the перебіг first тих delivery переговорів, should happen in але перша поставка very few weeks. цього озброєння має відбутися вже через кілька Second. тижнів. По-друге, Talking about wide range ми говоримо про of цілу potential supply. низку starting поставок, with anti-sniper complex, because we have починаючи з антиснайперським significant number of комплексів, Ukrainian soldiers who were killed by Russian snipers. тому що багато українських бійців було вбито And саме even the information російськими about снайперами the на сході appearance нашої of anti-sniper країни. complex significantly decreased number of І отримання таких антиснайперських комплексів допоможе нам значно знизити кількість загиблих, а також підвищити їхню безпеку. Особливо це важливо на передовій. Ми говоримо також про засоби електронної боротьби, повітряної оборони та багато інших видів озброєння. Я, на жаль, не можу розголошувати усі подробиці, тому що вони є секретними даними. Михайло Ткач, Радіо Вітаю, Свобода, Михайло. програма «Схема». Доброго дня. Моє питання стосуватиметься розслідування містер Петро Інкогніто, таємна відпустка президента на Мальдіви. Пане президенте, що? На яке саме? Дякую. Моє питання наступне. Чому Але вашого... у мене прохання просто не нервуйте. А? Не нервуйте, все буде гаразд. Навзаєм. Прошу. Моє питання стосується наступного. Чому вашого прізвища не було у переліку зареєстрованих на борту пасажирів? І чи правда, що з вами на Мальдіви летів пан Борис Волошкін? Чи правда, що в аеропорту Київ спеціально для ваших таємних відпусток реконструйовано кермівну доріжку і місце для парковки F, звідки не можна побачити літак? Чи правда, що співробітники в аеропорту Київ перевіряли на детекторі брехні після виходу нашого матеріалу, аби виявити джерело витоку інформації? І скільки закордонних відпусток у вас було за час перебування на посаді? І чому ця інформація не повідомляється публічно, хоча б постфактум? Дякую. Дякую. Михайло, перше, інформація була повідомлена публічно і постфактум.
Друге, я наголошую, що мій переліт був оформлений у відповідності до вимог чинного законодавства. Якщо у вас немає доступу до бази даних прикордонників, то, вибачте, це є персональні дані, ви і не маєте права мати доступ до цих даних. Але якщо будь-який компетентний орган захоче перевірити безумовно, він своєчасно знайде всю необхідну інформацію. Я на цьому наголошую. Мені про це, звичайно, що я не контролював, як оформлюється це, але мені про це безпосередньо, про оформлення, доповідав керівник Державної прикордонної служби після того, як ці запитання виникли, пан Петро Олександрович Цигікал. Мені нічого не відомо про якесь будівництво в приватному. Ви кажете про Бориспіль чи про Жуляни? Не почув. Аеропорт Київ, Жуляни, да? Мені невідомо, що приватний, наскільки мені відомо, аеропорт Жуляни, який або належить, або знаходиться в приватному управлінні, щось будує. Мені про це невідомо, я це вам стверджую напевно. І наголошую, що все відбувалося в повній відповідності до діючого законодавства. І щодо відпусток, я вже вам сказав, відповідаючи на перше запитання, що у президента України немає відпусток, оскільки він не може доручити виконання своїх обов'язків відповідно до Конституції нікому. Дякую. Давайте подивимося, чи є місцеві засоби масової інформації. Може, хтось з регіонів приїхав також? Я нікого не бачу, бачу лише телеканал АТР. Прошу. Телекомпанія АТР, Альбіна Сідбулаєва. Скажіть, будь ласка, коли може бути ухвалене рішення щодо надання Криму статусу кримськотатарської національної автономії, тому що робоча група Конституційної комісії вже завершила свою роботу, і коли ви плануєте внести до парламенту України, і якщо можна, скажіть, будь ласка, дату чи хоча б місяць? Я не можу. Дуже дякую вам за запитання. Це дійсно питання актуальне. Я не бачив пропозиції робочої групи. Вони мають бути затверджені Конституційною комісією. Я негайно після нашої з вами зустрічі звернуся до Конституційної комісії для того, щоб воно провело публічне обговорення пропозиції робочої групи. І як тільки буде знайдений остаточний варіант, як я і обіцяв, питання щодо національної або національно-культурної автономії, внесення змін до Конституції мною буде ініційовано перед Верховною Радою. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримає ці пропозиції. Якщо я від вас дізнався, що робоча група зараз закінчила свою роботу. Я звернусь до робочої групи для того, щоб вона негайно винесла це на засідання Конституційної комісії. Але я точно знаю, що засідання Конституційної комісії ще не було. Це національна автономія. Я врахую вас. Дякую. Прошу, лівий берег. Моє вітання. Ви щойно сказали, що прийматимете рішення щодо того, чи балотуватися на другий термін по тому, як почнеться виборча кампанія. Але я не думаю, що одразу ж як почнеться, одразу ви вирішите. Однак я не думаю, що у цій країні є хто-небудь, хто сумнівається, що ви будете балотуватися на другий термін. І в мене до вас у цьому зв'язку запитання. Можна я задам запитання? Звичайно, я вам дам право. Дозвольте вам сказати, що це залежить не від того, що думаєте при всій повазі навіть ви, або ваше переконання. А це значною мірою залежить, що думаю я. Так от я рішення прийму тоді, коли я сказав. Добре, коли ви його прийматимете, як будь-яка розумна людина і як будь-який досвідчений гравець, ви, напевно, матимете варіант «Б». В мене питання щодо варіанту «Б». Що, якщо ні? Що особисто ви, як громадянин України Петро Порошенко, робитимете, якщо ви балотуватиметеся, але громадяни України не підтримують вашу кандидатуру на другий термін президента України? Де ви житимете і що ви робитимете? Дякую. Дякую. Позиція перша. Я помилився. Я точно 100% буду брати участь
президентських виборах. Як виборець. Точно буду голосувати. І буду голосувати в Україні, в Києві. Можу назвати адресу виборчої дільниці. Це буде будинок офіцерів. Я наголошую, що після виборів я точно буду жити в Україні в будь-якій якості. І я абсолютно не байдужий до України. І я зроблю все, щоб не допустити реваншу. І для мене не є... Я не розумію, про який варіант Б ви говорите. У нас... Сьогодні я не програв ще в своєму житті жодної виборчої кампанії. Дякую. Дивимося далі. Так, хто у нас є ще? Бачу детектор медіа, прошу. Пане президенте, Марина Баранівська, інтернет-видання «Детектор медіа». Хочу поставити вам питання, які є у багатьох маленьких українців, як колись казали, за часів іншого президента. Ви сьогодні говорили нам про те, що темпи економічного розвитку країни не такі, як вам би хотілося. Ви навіть вжили словосполучення «гуманітарна катастрофа», говорячи про те, що робиться на сході нашої країни. На окупованій частині. На окупованій частині. Але я думаю, що і та частина, яка є підконтрольною Україні, там близька до гуманітарної. Ну, просто я читаю матеріали, і те, що я там читаю, говорить мені про те, що ситуація близька до гуманітарної катастрофи. Скажіть, будь ласка, як так виходить, що в країні все погано, а у вас добре? Скажіть, будь ласка, в чому ваш секрет? Все правильно, ви недаремно відчули те, що ви зараз відчули. Підняття тиску і інші речі. Це питання поставив Мустафа Найєм 2011 року президенту Віктору Януковичу. Я хочу спитати, як це бути президентом-олігархом в країні, де люди виживають, а не живуть? Де люди близькі до гуманітарної катастрофи? Я хочу вас спитати, що ви відчуваєте, будучи на пості президента? Я хочу знати, чи ви відчуваєте ціннісну невідповідність самого себе тій ситуації, в якій ви живете? Дякую. Це буде не питання, а виступ. Я з повагою ставлюся до вашої точки зору. Я готовий сказати, що мені вдалося змінити за ці 3,5 роки. І це не просто створити армію, про яку багато хто знає. Це не просто змінити. Гуманітарна катастрофа 2014 року, коли ми мали 15% падіння ВВП, це було тоді, коли я обрався. Коли ми мали 14% дефіциту держбюджету, відсутність армії, 50% інфляції, 0 або менше 5 мільярдів золотовалютних резервів, жебрацьку мінімальну заробітну плату, пустий казначейський рахунок, паралізовану банківську систему, відсутність будь-якої інфраструктури для боротьби з корупцією, паралізоване судочинство і багато інших речей. Я не хочу посилатися на, наприклад, на пана Хью Мінгарелі, який каже, хто не бачив реформ в Україні, він сказав по-іншому, м'яко кажучи, той не об'єктивний. Проїдьте, будь ласка, я ще раз скажу, подивіться, я не хочу зараз обговорювати своє життя. Але повірте мені, воно не цукор. Вам цікаво? Я запрошую вас особисто провести день зі мною. Прошу, вважайте, що домовились. Я впевнений, що ви зміните думку. Але ключова позиція, дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну. Можу наголосити, що коли я обирався президентом, мої статки були набагато більше, ніж це є зараз. Я єдиний президент, який має цю динаміку.
І коли ви говорите про гуманітарну катастрофу, ви порівняйте Маріуполь і Донецьк. Порівняйте 65% безробіття. Порівняйте діти, які не можуть ходити до школи. Порівняйте ліки, які неможливо купити. Порівняйте харчові продукти, які є дорожчі і значно нижчої якості. Порівняйте все, що половина населення живе на гуманітарних подачках. А потім порівняємо, що є гуманітарна катастрофа. Причому я ж не ношу рожеві окуляри, дорога моя. Я особисто бачу всі проблеми країни. Але те, що ми в 7 разів збільшили місцеві бюджети, да, є проблеми. Вони неефективно використовують кошти. Але звідки ці кошти взялися? З повітря чи за рахунок детонізації? Те, що в рази збільшився зведений бюджет держави, звідки ці кошти взялися? З повітря? Чи за рахунок того, що нарешті в Україні олігархи почали платити податки, які вони раніше не платили? Що державні підприємства працювали на олігархів, а сьогодні вони починають працювати на державу, хоча темпи цих процесів мене не задовольняють. Якщо ми робимо сьогодні об'єктивне висвітлення, ви чуємо 2 точки зору. Якщо ми даємо оцінки, це політичні процеси. Це ваше право. Я його шаную і поважаю, в тому числі на цій конференції. Дякую. Прошу. Доброго дня, пане президенте. Юлія Гайдіна, Укрінформ. У нас, власне, ми не можемо вас не запитати, не поставити вам питання про звільнення заручників. Прошу. Дякую. Тому, власне, чому уповільнився процес звільнення заручників? Чи можна розраховувати на якісь зрушення цього процесу? І, звичайно ж, чи можна розраховувати на поступ у справі укрінформівця Романа Сущенка? Дякуємо. Ну, по-перше, я хочу скористатися цією прес-конференцією і передати, я сподіваюся, він це почує, слова найщирішої підтримки пану Сущенка. Він справжній українець. І я не маю жодного сумніву, що він буде вдома. Сподіваюся, що це відбудеться одразу ж після так званого суду в Росії. Процес не уповільнився. Навпаки, ви бачили, що перед завершенням 2017 року нам вдалося привезти додому 74 українця, які по 3 роки деякі перебували в полоні. Можу сказати, що до кінця поточного року ще 2 наших заручників ми повернемо додому. Це предомовлено вже і місце, і дата. Думаю, що воно не зірветься. Але можу сказати, що це знаходиться на моєму найвисокішому пріоритеті, і я цим займаюся особисто. І можу сказати, що і в Росії рішення приймаються на найвищому рівні. По кожному. Це правда. Дякую. ТРК Україна, прошу. Добрий день, пане президенте. Анна Карпова, телеканал Україна. Хотілося б уточнити одне запитання. Враховуючи, що від початку тижня в парламенті всі активно обговорюють дострокові вибори. Як ви особисто ставитеся до таких заяв парламентарів і чи готові ви зараз розпустити Верховну Раду і назначити дострокові вибори? Дуже дякую вам за запитання. Я вже наголошував, що я повністю задоволений темпами, які були продемонстровані минулої сесії щодо співпраці президента, коаліції, парламенту і уряду. Велика кількість реформ була прийнята. Я наголосив те, що я бачу, чого сьогодні країна і я як президент чекаю від парламенту. Я вірю в те, що парламент здатний продемонструвати зараз зрушення
і щодо закону про нацбезпеку, і щодо закону про Національне бюро фінансових розслідувань, і щодо закону про антикорупційний суд, він називається дещо інше, і щодо виконання функцій парламенту по кадровим призначенням, і щодо того об'єднання, яка коаліція здатна продемонструвати. В цих умовах і щодо